За запрошенням Міністерства внутрішніх справ Франції ми їздили, дивились по лінії дорожньої поліції, як вони працюють. От. Але я бачив, як в Парижі працюють поліцейські. Біля Лувра стояли два великих таких міцних чоловіка на ролікових коньках. Ну так, цікаво з точки зору нашої, але от така у них патрульна служба на роліках. Після вивчення досвіду Франції, Польщі та країн Прибалтики за створення універсального полісмена взялися і в Україні. Розпочали з Хмельницького. Звичайно, на ролики ставити наших правоохоронців не стали, бо габаритний вітчизняний державтоінспектор на ковзанах – видовище не для слабкодухих. Тому експериментальним методом до Даївця у машину підсадили ще двох ППСників. Вже близько двох місяців вулиці обласного центру патрулюють спільні екіпажі з двох колись різних структур – Державтоінспекції та патрульної служби міліції. Громадськість від попередніх результатів експерименту, м'яко кажучи, не в захваті. Автомайдан вказує на невихованість співробітників і погане технічне забезпечення. А головне – активісти наполягають на люстрації керівництва обласної Державтоінспекції. Мовляв, тільки після процедури очищення можна говорити про реформування. Формування структури. Наприклад, така людина, така особа, як Кваша, яку не сприймають, йому недовіру. Нещодавно, навіть на Раді Майдану, йому висунули недовіру. Я подзвонила Автомайдану в Київ. Єдине, що я почула, мені сказали, що ця людина керувала відділом, Печерським відділом міліції в Києві, який є найкорумпованішим відділом. То як можна розпочинати експеримент з таким керівником, вибачте мене, який не пройшов люстрацію? У громадській організації «Дорожній контроль» вказують на те, що у зведених патрулях не усі співробітники мають водійські посвідчення. Відсутня, на думку активістів, і взаємодія між ППСником і даїшником. Працівник ДАІ зупиняє транспортний засіб, підходить до водія, просить документи, там, чи що там не було. Працівники ППС, вибачте за слово, колупають цей час нос. Вони не слідкують за своїм колегою, міліціонером так само, який повинен бути постійно на контролі. А не дай Бог там злочинець зі зброєю. При оформленні ДТП вони теж ходять і вони читають. Ну, вони далекі. Це кадри. У громадській організації «Правозахист майбутнього» вказують на те, що під дослідом правоохоронці погано орієнтуються у кримінальному і адміністративному праві. Тому потрібно звернути більшу увагу на освіту співробітників. Чи буде їздити ця людина на мерседесі, на джепі, чи, вибачте мене, на якомусь іншому фургоні? Я думаю, що експеримент буде невдалим, якщо людина не буде володіти в першу чергу законом. Тобто, одна як пропозиція – це в першу чергу знання закону, в тому числі кодексу адміністративного правопорушення, кримінального законодавства, кримінального процесу, тому що коли проводиться затримання, якщо воно буде здійснено поза процесом, відповідно потім будуть скарги і будуть мати роботу адвоката. Складно працюється вартовим доріг, бо більшість їхнього часу з'їдає рутинна канцелярська робота, документування рядових ДТП, наслідками яких є, приміром, розбиті фари чи подряпини на автівках. На думку правоохоронців, цими питаннями мають займатися виключно страховики. Для чого в Україні діє так званий Європротокол. Однак скористатися ним не поспішають ані водії, ані страховики, бідкаються міліціянти. Такі питання виникають, щоб, як кажуть, обв'язати водіїв. Вже от Єлена Володимирівна казала, що треба в правилах, до хто отримує посвідчення водія, в екзаменах ввести правильність складання Європротоколу. Ну ще таке бажання є, і що він був якийсь номерним, тому що вони їх вибрасують, його друг у друга беруть, ну так, неякісно до цього відносяться в водії. Тому що дуже багато виникає питань, і аварійні комісари, коли їм дзвонять, навіть мої співробітники дзвонять і розмовляють з аварійним комісаром, він каже, от лучше де я оформлю, тому що ми не знаємо, які там будуть збитки. 25 тисяч чи 35 тисяч гривень. Чи... Такі плані виникають у нас дуже багато. І такі аварії, якщо так провести аналогію, і взяти за 100% всі аварії, навіть з потрібними громадянами, то 62% – це дрібні аварії, які можна оформляти Європротоколом. Не додає оптимізму правоохоронцям і низька оплата праці. Власне, через це, на їхню думку, конкурсний відбір претендентів на універсального правоохоронця просто провалиться. Матеріальна составляюча працівника міліції. Розумієте, і тут багато воно одне з одним пов'язано, там, як вони несуть службу. Ну пов'язано, давайте не будемо гріха таїти, якщо мені платять гроші, то я буду робити. А якщо мені гроші не платять, то про що ми тут будемо збиратися і про що ми будемо розказувати одне одному? На сьогоднішній день ця матеріальна сторона, вона не вирішена. Тобто вона то вирішена, заробітна плата платиться. Ну скажіть мені, будь ласка, як можна сьогодні прожити за 1800?
У фіналі круглого столу обидві сторони, міліціянти і громадські активісти, зрештою домовилися про співпрацю щодо виявлення гострих кутів та подолання проблем у ході проведення експерименту, аналіз результатів якого проведуть одразу після завершення дослідження у лютому 2015 року. Юлія Стафурова, Олександр Галянт для інформаційного випуску.